Заповідна Хортиця – чарівний світ макро. Фотоальбом із такою назвою презентував запорізький фотохудожник Ігор Лавров у Центральній міській бібліотеці Запоріжжя. Альбом створювався впродовж останніх 3 років та містить понад 60 світлин. На них зображені комахи, плазуни та дикі рослини острова Хортиця. В мене з дитинства була така цікава книжка, де дві дитини в лабораторії перетворилися в маленьких діточок таких і літали на стрікозах, боролися там з ведмідками, з насекомими. І от в дитинстві я досить сильно звернув на це увагу, в мене як відклалося і досить сильно запам'яталося. Коли я вже став фотографом, через певний час мені захотілося зробити свій погляд на все це. 12 найкращих світлин з фотоальбому представлені у виставковій залі бібліотеки. Зйомки світлин відбувалися весною, літом та осінню, зазначає Ігор Лавров. Основна фаза – це початок та середина весни. Влітку теж мало чого відбувається. Восени теж пробудження якісь там мають певний сенс, це паутинка або щось таке незвичайне. Дуже вражена його роботами, дуже яскраві, чудові, травики, ну, все яскраво, все чудово.